Шалені гроші змушують продавати усіх. Про мораль навіть нічого говорити. В зоні ризику опинилися діти. Вони також стали популярним товаром. Попит є, пропозиція не забарилася. Літо 2017-го. На цих кадрах оперативного відео батько, який разом зі своєю дружиною вирішили стати частиною темного і дуже прибуткового бізнесу. Ви продали ребенка. Ми совершили преступлення, коли стартували на частку 3 по 340 гігантів. Невблаганний голос за кадром слідчого. У нього не вкладається в голові, як можна було продати власну дитину. Суму не знайдете? Це сталося цього літа в Запоріжжі. Там батьки віддали дворічного малюка у справжнє рабство за якихось 5 000 доларів. 22, 23, 24. Хлопчика передали на обстеження медикам та працівникам соціальних служб. Вирішується питання про обрання зловмисникам запобіжного заходу та позбавлення батьківських прав. Якби не спецоперація, можливо, десь в Індії чи Пакистані, маленький українець навіть не знав, що таке свобода. Ба більше, міг би потрапити з самого дитинства до лав незаконних військових формувань. Взагалі, «діти-раби» звучить ніби два несумісних слова. Але реальність 21-го століття така, що у всьому світі діти також стали товаром. Скільки їх перебуває у рабстві, точно порахувати неможливо. Наприклад, Стів Хілл, менеджер організації «Доля спасіння», переконує, щорічно лишень до сексуального рабства потрапляє 1 200 000 дітей. Або ось кричущий випадок в Індії. Там за рік продали в рабство 9100 дітей. Це на 25% більше, ніж торік. Потім цю малечу випхнуть на вулиці міст працювати жебраками. І це ще у кращому випадку. Є також випадки у Європі, коли діти і навіть група дітей ставали жертвами торгівлі людьми. Таке трапляється у країнах Середземномор'я і на півдні Європи, коли звідти дітей перевозять далі по Європі. Діти просто зникають, а потім їх залучають до секс-рабства, а також використовують для різних видів праці загалом. І не завжди дитина захищена, навіть якщо спостерігає за нею пильне око батьків. Ось реальний випадок того, як дитину з України змусили втілювати брудні дорослі фантазії. Була сім'я, і одна з подруг цієї сім'ї порадила віддати дитину в модельну школу. Батьки віддали дитину в модельну школу, вона прийшла туди робити фотографії. Перший день все нормально, другий день все нормально, через якийсь певний період часу їй сказали, що потрібно знятися в купальнику. Добре, купальник. Дівчинці було десь близько 13-14 років. На наступний день, коли вона прийшла, фотограф показав її фотографії, де вона була абсолютно без купальника, без нічого. Вона каже, то я ж так не знімалася. Він каже, ну а хто тобі повірить? Якщо ти не будеш мені зараз допомагати, якщо ти не будеш залучатися до зйомках в порнографічній продукції, то про це дізнається вся твоя школа, твої батьки. Вона була така дуже відмінниця, медалістка, дуже на гарному рахунку, і взагалі дуже, її дуже поважали в школі. Вона злякалася, і він почав використовувати її в зйомках порнографічної продукції. Батьки при цьому нічого не здогадувалися. Вона боялася їм про це говорити. Батьки радувалися, що вона приносить додому гроші, тому що він їй за це фактично платив. З дитиною потім це стало відомо. Батьки були в шоці, батьки не знали, як взагалі діяти в такій ситуації. Ми вперше оприлюднюємо ціни таємного рабського ринку, за які купують і продають дітей. Африканські діти на органи йдуть за 10-20 тисяч доларів.
В Європі від 50 тисяч доларів за дитину. В країнах третього світу батьки часто самі продають своїх дітей за 1-2 тисячі доларів. Та іноді навіть і грошей не потрібно, щоб діти стали рабами. За даними організації ІРІН, є 40 точок, де тривають військові конфлікти. І що робити тим країнам, де слабкі армії або не вистачає людей, які ладні померти за ідею? Правильно, відрядити на війну рабів, неповнолітніх. У їхніх руках справжня зброя. Що у них в голові, нікому не відомо. Вони безстрашні, незважаючи на вік. І це не анонс нового фільму, а сучасність. Діти війни, діти військові, які готові відстоювати ідею, яку, можливо, до кінця і не розуміють. Які готові навіть вбивати, бо так наказали дорослі. Світ навколо сповнений небезпек. Ви мусите знати про них все, щоб бути напоготові. І подібне існує навіть у сучасній Україні в зоні АТО. Ми мали повідомлення про втягнення дітей в незаконні військові формування, які створені на сході України. Ми бачили фотографії. Традиція залучення дітей до військових дій зустрічалася навіть у далекому 18 столітті. Таких дітей тоді називали пороховими мавпочками, яким часто не було навіть і 9 років. Вони перезаряджали гармати на військових кораблях. Останні роки з цією традицією ведеться активна боротьба в усьому світі. Залучення підлітків, яким менше 15 років, до участі в бойових діях, взагалі прирівнюється до військового злочину. Але не завжди заборона дієва. Ось, наприклад, Китай. 2015 рік. Група з 20 дітей займається інтенсивними військовими тренуваннями. Або ось Сирія. Малюк на вигляд років 10. Розгулює по вулиці із АК-47. Явно готовий до бойових дій. We saw Khudr unflinching, brandishing a real AK-47, striding up and down the street. І це ще квіточки. Згадати християнсько-повстанське угруповання у М'янмі «Армія Бога», яке позбавило життя близько 450 людей. Очолювали це угруповання 9-річні брати-близнюки і вели боротьбу з керівництвом М'янми. Звичайно, не без допомоги дорослих. Gunplay, a rare chance to show off in front of a camera, but this is a real force fighting real battles. І, до речі, не лише діти потрапляють під вплив вже свідомих рабовласників, а й самі ж дорослі. Відомі випадки так званого героїнового рабства, коли людей змушували вбивати, а в якості оплати за це гарантували дозу. І це не десь там, у далекій Сирії чи Бірмі. Подібне фіксують навіть в Україні. Це стала практика для бойовиків. Перші повідомлення про те, що в лавах бойовиків самопроголошених республік ЛНР і ДНР використовують наркозалежно, були отримані ще в 2014 році. І от тоді на камеру було задокументовано покази бойовиків 3-го мотострілецького батальйону про те, що існує наркотрафік. Наркотрафіком керує Остап Чорний, бо більше того існує практика за виплати в якості винагороди важких наркотичних і психотропних речовин. І парадокс ще й в тому, що притягнути до відповідальності справді винних за вербування дітей чи примушування дорослих до війни, чи просто примус до рабської праці або сексу не так вже й легко, а іноді навіть неможливо.
Нам здається, що багато цих проваджень відкрито проти нижчого ешелону, так би мовити, найнижчих ланок цих кримінальних груп. І навіть якщо затримують когось із керівників цих угруповань, намагаючись зірвати їхню діяльність, на його місце дуже легко приходить новий бос.